Археологічні розкопки в меморіальному сквері імені Дениса Січинського. Тут ексгумацію німецьких та угорських солдатів, полеглих під час Другої світової війни, проводить представництво Німецької народної спілки. Догляд за військовими похованнями здійснюється згідно з міжнародними угодами між Німеччиною та Україною. Наразі вже знайдені рештки понад півсотні воїнів. Про військові поховання археологи дізналися з архівних документів. Відповідно до того, що цей сквер є пам'ятка національного значення, пам'ятка історії національного значення, є відповідні дозволи Міністерства культури, Державної служби з питань національної культурної спадщини, інших центральних органів виконавчої влади. Так само є відповідні дозволи Комітету Верховної Ради, Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни політичних репресій. Археологи припускають, що в меморіальному сквері були могили загиблих солдатів окупаційних військ. Після визволення Івано-Франківська від фашизму могили зрівняли з землею. Знайдені рештки тіл збирають у поліетиленові пакети. Особу солдата визначають за зростом, пораненням та армійськими жетонами. Щоправда, через підвищену кислотність ґрунту залишки погано збереглися. Разом з солдатами ми знаходимо, значить, їхні особисті речі, якими вони користувалися. Це зубні щітки, креми різних там фірм, навіть Нівея, знаходимо, що цікаво. Знаходимо залишки зубної тюбіка зубної пасти, знаходимо ножниці для обрізки нігтів, кишенькові складні ножики, гребінці, запальнички, портсигари. Буває таке, що знаходимо ключі від його хати. Це було як талісман, який означав, що він мав повернутися додому і відкрити цим ключем свою хату. Прах німецьких та угорських воїнів археологи передадуть на їхню батьківщину. Архівні документи засвідчують, поховання виходять за межі нинішнього скверу і пролягають до вулиці Мельника. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук, новини на Вежі.